Українські експерти взялися за навчання молодих народних депутатів та їхніх помічників. Попереду серія семінарів із ефективного інформування виборців, роботи з медіа, особливостей комунікації. В Верховній Раді тим часом працюватиме електронна система «Стоп-прогульник». Комплекс цих заходів має запобігти помилкам депутатів попередніх скликань і наблизити обранців до тих, хто їх обрав. Цього тижня під куполом тихо – відповідь на офіційному сайті. Депутати спілкуються з виборцями. Так це чи ні, перевіряємо просто у столиці. Мешканці оболоні не приховують. Разом із загідками після виборів зник і їхній обранець. Шукати його все одно, що вітра в полі. Очевидно, є прийомні, але з точки зрення активності депутатів перед виборами і після виборів, тобто перед виборами, їх потрібно шукати. Олексій Леонов – один із помічників народного депутата. Запевняє, його шеф не такий. Батьківщину, а це Білокуратинський район Луганської області, відвідує регулярно. Коли є у депутата минуточка, ну, ви як? Замість народного депутата на окрузі працюють його помічники. Законодавство дозволяє мати безліч. Утім, роботу оплачує лише чотирьом. Бытовыми вопросами занимаются другие помощники. Я занимаюсь уже освещением того, решили или не решили этот вопрос. Мы уже, как мы помогли, как помог депутат. И также консультирую его, как можно рассказать о своей деятельности. Помічники народних депутатів нині сіли за парти. Опановують науку ефективного інформування виборців. Навчання організували українці за підтримки Фонду «Східна Європа». У планах провести серію семінарів. Серед лекторів і досвідчені народні депутати. Ми учимо команди планувати час, готувати депутата до ефірів, до висловлювань, до ток-шоу, до подачі запитів, до масових заходів, до написання звернень, до роботи в приймальнях, до того всього, чим займається депутат. І ми вчимо це робити ефективно. В Україні стати народним депутатом можна у віці 21 року. При цьому бути громадянином України і проживати на її території останніх 5 років. Натомість у Європі вимоги суворіші. Скажімо, вік чи не удвічі більший. Ми настільки інколи відрізняємося в своєму розвитку від європейських країн. У них, знаєте, як 300 років поливаємо і косим, як в тому відомому анекдоті, а в Україні цих 300 років просто немає. Тому нам треба поливати і косити вже зараз, і зараз на цьому вчитися. Однак експерти сподіваються, що нові обличчя виправдають сподівання виборців. Тут головне, кажуть експерти, виховати самовідповідального парламентарія. Його головна мета – ухвалювати дієві закони, а зрештою мають впоратися самі помічники – консультанти. Утім, універсальної моделі немає. У кожній країні ЄС діють свої правила. От Великобританія, то там депутати в округах живуть. І вони дуже жорстко і постійно працюють з виборцями. Якщо депутат трошечки забув про цю діяльність, то він практично не має бути шансів обраним. Поєднання відповідальності перед виборцем і законом – це досвід молодої Польщі. На місцевому рівні розподіл наступний – 15 депутатів у гмінах до 20 тисяч мешканців, 21 депутат у гмінах до 50 тисяч мешканців, 23 депутати у гмінах до 100 тисяч мешканців, 25 депутатів у гмінах до 200 тисяч мешканців та плюс 3 депутати на кожні наступні 100 тисяч мешканців, але не більше, ніж 45 депутатів у громаді. Винятком є Варшава, де працює 60 депутатів. Така статистика для громад. У польському сеймі 460 обранців. Кожний має свій офіс. Роботу фінансує держава. Щороку це майже 835 тисяч гривень. За кожну витрачену копійчину – суворий звіт. Обов'язкова звітність, вона також повинна розглядатися з точки зору Кримінального кодексу, де є окремий розділ, який називається «Злочини проти документів». Тобто, якщо людина в документі посвідчує неправду своїм підписом, це карається кримінальною відповідальністю до 3 років позбавлення волі. Тобто не можна просто написати, що я не одержував подарунків, що я не маю доходів і так далі. Фінансова відповідальність вплинула і на геополітичні обіцянки. Навіть з новим президентом експерти прогнозують підтримку Україні і надалі. Польща – це демократична держава, яка
базує на балансі сил різних інституцій, і тут персональні зміни все-таки не впливають на послідовність державної стратегічної політики. Тепер за роботою українських депутатів стежитиме нова електронна система. Звіт про ледарів та прогульників українці зможуть побачити в інтернеті. Там таки можна дізнатись і про діяльність обранців. Експерти натякають на досвід колег із ЄС, які активно користуються соціальними мережами. На тепер майже кожен п'ятий українець щодня витрачає час на онлайн-життя.